Перша зустріч з Леонідом Константіновичем Каденюком у мене відбулася в 2005 році. Це був захід підведення підсумків всеукраїнського гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії». Він проходив в Українському домі. Я побачила, як людина розглядає дитячі роботи. Це було враження неймовірне. Він не дивився на роботи, він їх вивчав, він жив, і він, ну, таке враження, що він спілкувався з кожною дитиною. Це було таке споглядання збоку. Це мене вразило. І от тоді я зрозуміла, яка велич стоїть переді мною. Людина, яку знають в цьому світі. Перший космонавт України. І ви знаєте, я зараз подумала, мабуть, все-таки не він вибрав космос. Космос вибрав його. Він своїм життям готовив нас до майбутнього, бо сам був людиною майбутнього. Всі наші зустрічі проходили саме в такому ракурсі і ключі. Він готовий наших дітей до майбутнього. Людина велич, людина глиба, людина епоха, людина всесвіт. І всесвіт дуже рано його забрав у нас. Незабутньою в пам'яті школярів школи залишилась зустріч з першим космонавтом України Леонідом Каденюком. Побачивши в ілюмінатор нашу планету такою сяйною блакитну, він зрозумів, наскільки вона беззахисна. Тому це була не просто зустріч, це був урок мужності, урок патріотизму. Даючи настанови молоді, Леонід Костянтинович говорив: «Бережіть землю, любіть вітчизну, поважайте батьків, плекайте власну особистість». Для мене була дуже пам'ятна зустріч із першим космонавтом Незалежної України. Тоді ще я була лише у 3-му класі, але дуже добре пам'ятаю, що уся школа зібралася у актовій залі. Тут були усі – учні, вчителі, вихователі. Старшокласники привітали гостя концертом. А потім Леонід Костянтинович розповів нам про свій політ. Тоді ще я мало що зрозуміла, але подумала, що він справжній герой, який ризикував власним життям. Адже ракета летить так далеко у космічний простір. Я надовго запам'ятала цю зустріч з Леонідом Костянтиновичем Каденюком. Голос у нього був тихий, але всі у залі ловили кожне його слово. Це насправді неймовірна людина. Таких людей дуже мало у світі. Для мене є цінним те, що він приїхав в нашу школу, те, що він відвідав нашу школу і виділив для цього час. Я думаю, що в майбутньому ми будемо розповідати про цю чудову зустріч нашим дітям. Я багато років працюю учителем. Але це для мене був, оця зустріч для мене була також уроком у вихованні учнів цілеспрямованості, наполегливості, у вихованні мети служити людям. У грудні 2017 року мене з учнями, тоді вони були в 9 класі, запросили на зустріч із першим космонавтом України Леонідом Каденюком. Радості дітей не було меж. Діти хвилювались, готували запитання, їх цікавило все. Від побутових питань до того, чому саме Кобзар Тараса Шевченка взяв Леонід Каденюк з собою в космос.
І настільки я була вражена, коли до нас на зустріч прийшла людина проста, щира, відверта. І діти отримали відповіді на всі питання, які їх хвилювали. Всі були під враженням від цієї простоти зустрічі, від того, наскільки теплою ця зустріч була. Зустріч з першим космонавтом Незалежної України Леонідом Куденюком у нас відбулася у 2017 році. Це, напевно, запам'ятається нам на все життя. Вразило те, що Леонід Куденюк був таким щирим і відкритим, відповів нам на всі запитання, які нас цікавили. Нам це дуже сподобалося. Ми, учні Київської гімназії номер 154, зустрічалися з Леонідом Костянтиновичем Каденюком у Національній бібліотеці для дітей. Ми були вражені комунікабельністю та ерудованістю першого українського космонавта. На цій зустрічі ми дізналися, що Каденюк – це автор книги «Місія Космос». У цій книгі він розповідає про свій перший політ до космосу, який відбувся в 1997 році. Світла пам'ять людині, чиї заслуги в українській науці важко недооцінити.